Вагітність – це завжди невідомість, фізичне та моральне навантаження, емоційне вигорання. Соціальне підприємство «МАМ» Make Amazing Motherhood – це ініціатива, спрямована на створення спеціалізованого простору для жінок у декреті, де вони можуть відпочивати, оздоровлюватись, соціалізуватись та отримувати підтримку для полегшення свого материнства. Створення простору для жінок у декреті дозволить їм отримати необхідну підтримку, оздоровлення та соціалізацію. Широкий спектр послуг від професійних експертів допоможе задовільнити різноманітні потреби учасниць. Організація тренінгів та консультацій, спрямованих на здоров'я, саморозвиток та творчість сприятиме підвищенню якості життя майбутніх матусь.